Всім привіт! Ви вже зробили імбирне печиво і безалкогольний глінтвейн за нашим рецептом? Тоді гайда дивитись на різдвяні ярмарки. Ну, якщо маєш що додати, то можеш додати це в коментар, і ми розширимо трошки наші знання твоїми словами. Що? Як ці різдвяні ярмарки? Ви, мабуть, багато про них вже чули. Тепла атмосфера, класний запах їжі та напоїв, і взагалі це все дуже круто виглядає. І якщо навіть ви ніколи не були на європейській різдвяній ярмарці, то знайте, що вона вам би неодмінно сподобалася. Навіть якщо ви не дуже любите свята і Різдво в цілому. Якщо ви також хочете насолодитися різдвяними ярмарками, ставте плюсика в коментарях, чи пишіть коментар, на яких різдвяних ярмарках ви вже були, в якому місці, як вам враження. Нам буде приємно почитати. Ну, наша перша різдвяна ярмарка сталася саме тут, в Празі. І це теплі і приємні спогади. Але проживши тут 2 роки, вже не так цікаво, можливо, нам чогось би хотілося інакшого. Кожного року бельгійська організація European Best Destination проводить опитування стосовно найкращих різдвяних ярмарок Європи. І в 2015 році Прага виграла, очолила цей список, але після цього 3 рази вигравав хорватський Загреб. Згідно з опитуванням цього року, перше місце зайняв Будапешт, далі Відень, після нього польський Гданськ і Прага аж на 12-му місці. Але всі празькі ярмарки дуже схожі між собою. Схожа їжа, схожі напої і нема нічого особливого. Єдина відмінність між ними – це трошки інший стиль прикрас. Ярмарки почали працювати з дня відкриття ялинки. Це з останніх вихідних листопада. На Старобільській площі буде працювати ще пару днів після Нового року, десь приблизно до 6-7 січня. Але більшість з них закінчиться вже після Різдва. Вчора випадково тільки побачили відмінну різницю всіх ярмарок з однією на Республіканській площі, де, як у Відні, наливають напої у якісь тематичні чашечки. Тут була просто червона. Але в будь-якому випадку це так захоплююче. У Відні, наприклад, кожен ярмарок має свої особливі чашечки, і це дає ще більшого затишку. Ціни на ярмарках майже однакові, плюс-мінус 10 крон. А от натовп людей дуже різний. Наприклад, в центрі на Староміській площі така кількість людей, що створюється затори, і інколи приходиться хвилину стояти без рухів. Тут же і знаходиться головна ялинка. Запалення її відбувається кожну годину, починаючи з 16:30, тоді в 17:30 і так аж до вечора. По центру площі стоїть платформа, на яку можна піднятися, ну а навколо усюди їжа. Дещо з того, що продають, там ми вже казали, це, наприклад, тардельник, це тісто смажене на вуглях як шашлик, ось таке, всередині пусте, воно крутиться. Зверху посипано цукром і корицею. Смачна штука, але я думаю, що всі вже про неї знають, але спробуйте. Я їх обізвав бубликами, тільки довгими. Бо якщо їх так нарізати, то вже коротенько, то виходить як довгий бублик. А також там ще продається смажене м'ясо, невеличкі шашлички. На таких шпарчиках невеличких. Також сосиски в булках, без булки. І взагалі м'ясо, такий здоровенний шмат м'яса продається. Він крутиться, постійно підсмажується, і можна його ногами собі купити. Також палачинки, це млинці. Вони бувають з різною начинкою, солодкою і солоною. Саша, наприклад, любить з нутеллою з бананом. Також роблять лангуш – смажене тісто у фритюрі, зверху посипане тертим сиром, інколи полите кетчупом та майонезом. На ярмарках ще є смажений мигдаль, він, я не знаю, вволакується в цукрі, тоді підсмажується. Теплий, він смачний, солоденький, класний. І ще є смажені каштани, також смачні, спробуйте. Ну а з напоїв є пиво, це, мабуть, №1 напій, який продається на таких ярмарках. Також глінтвейн для тих, кому холодно, це для нас, наприклад. Пунш та безалкогольні напої. Безалкогольний в сенсі також пунш, той самий безалкогольний глінтвейн, какао, кава. Все, що ви бажаєте, все продається. На Вацлавській площі цього року все те саме, що і на Староміській. Лише дерева гарно прикрашені і вся довга вулиця світиться різними кольорами. Цього року найгарніша ярмарка на Навмісті Міру. Ну, це ми так вважаємо. Зверху від ялинки відходять натягнуті гірлянди, там продають всього якомога більше. Окрім їжі, там також продаються різного роду сувеніри.
вироби з дерева, імбирне печиво різних розмірів, свічки, чашки, новорічні прикраси на ялинку, плетені корзини і усяка канцелярія. Ярмарка біля ІП Павлова невеличка. Там майже всі місцеві ввечері збираються перекусити і випити глінтвейну. І ще там бачили пельмені і вареники. Якщо заскучали за таким, то можете прийти скуштувати. І ще один ярмарок є в Прожському Граді. Але то навіть не ярмарок, а пара палаток, де можна перекусити, купити сувеніри. Але щоб ви знали, що вона там є. Також під час усіх цих різдвяних ярмарок відкриті катки. Один знаходиться в Ледні, а інший біля Сороміцької площі. Можна взяти на прокат там ковзани і покататися. Грає музичка та атмосферненько. І порада стосовно одягу. Якщо ви приїжджаєте на різдвяні ярмарки, вдягайтесь тепліше. Хоч тут і погода зазвичай вище нуля, морозів майже немає. Але вітер холодний, воно наскрізь продуває, вдягайтесь тепленько. Наприклад, якщо написано 7, а відчувається як 2 градуси, то вітер дуже морозний. Просто стояти дуже тяжко на вулиці. Поділіться глінтвінчиком. Ставте лайки. Пишіть коментарі. І приїжджайте дивитися новорічні ярмарки. Ми будемо раді бачити твою думку в коментарях. Лишайся на зв'язку неодмінно. У вас не вдалося щось зробити з ними. Ну і не забудь поставити вподобайку просто так. Да?